Ліхтарики, павербанки та зарядні станції. Саме так до нового навчального року готуються в одній із шкіл Дніпра. Це жінка не з чемоданами, це сучасна жінка, яка готується до навчального року. У нас зараз буде педрада, ми готові і знаємо по розкладу, що у нас буде світло. Але ми живемо в тих умовах, коли завжди треба бути на чеку. Підготувалася до початку навчального року і вчителька біології пані Надія. Жінка говорить, вже скучила за уроками офлайн. Як поводитися під час повітряних тривог, знає на зубок. Я вам поясню, це береться отак, журнал, окуляри і спускаємося у тимчасове укриття. Ні тривога, ні відключення світла не завадять навчальному процесу, переконана вчителька інформатики пані Олена. Ми користуємося підручниками з інформатики, ми користуємося зошитами. І якщо навіть тривога або відключення світла, у нас навчальний процес не змінюється ніяким чином. До нового навчального року школа повністю готова, запевняє директорка закладу. Та додає, з 1 вересня за парти сядуть 1200 учнів. Ми готові до всього, то просто треба думати і любити дітей, і входити в ті обставини, в яких родина знаходиться. По-перше, у нас два укриття. У нас же є генератор. Ми дуже радіємо через те, що це забезпечує стабільність, перш за все, емоційно. Загалом на Дніпропетровщині в очному та змішаному форматах працюватимуть 75% шкіл, повідомляють в Департаменті освіти та науки обласної військової адміністрації. Через навчання у дистанційному форматі здобувачі освіти у перспективі можуть мати суттєві освітні втрати, які в умовах війни складно надолужувати. Тому надання можливості школярам навчатись офлайн або принаймні у змішаному форматі з дотриманням безпечних умов – це пріоритет на 2024-2025 навчальний рік. Про початок навчального року та кількість школярів регіону, які сіли за парти, розкажемо вже у наступному сюжеті. Антоніна Чійко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».